Катерина Долушева прийшла в енергетику з торгівлі. Згодом разом з чоловіком, також енергетиком, виховала двох синів, які прийшли працювати в «Сумиобленерго». «Сумиобленерго – це взагалі як дом. Хоча було кілька, мінялось мене начальників. Начальники всі були замечательні. І служба була дуже-дуже дружна. В общем, все было у нас хорошо. И выезды, и на природу, и в область, по области мы ездили, по работе, в смысле. Все-все было у нас прекрасно. Привітати ветеранів прийшли очільники підприємства та профспілки. Вони запевняють, сьогодні працівники товариства гідно продовжують кращі традиції своїх ветеранів. Тож традиційно у переддень професійного свята збирають за одним столом тих, хто левову частину свого життя віддав енергетиці Сумщини. Їхніми руками було побудовано тисячі кілометрів лінії електропередач, побудовані сотні підстанцій на території нашої області. І сьогодні, в переддень нашого свята, ми завжди даємо можливість їм побувати на своїх робочих місцях, зустрітися з колегами по роботі. У багатьох ветеранів «Сумиобленерго» лише один запис у трудовій книжці. Для них свято – нагода зустрітися та згадати, з чого все розпочиналось. Це дійсно важливо для нас особисто зустрітися з людьми, з якими давно не бачилися, переговорити, поспілкуватися. І ми дуже вдячні керівництву району, керівництву «Сумиобленерго», профспілковому комітету за те, що зумів нас зібрати, зумів організувати нас на ці заходи. Завдяки професіоналізму, чітким і злагодженим діям фахівців цієї галузі освітлені вулиці. Безперебійно працюють лікарні, дитячі садочки, школи, крамниці. А головне – у домівках жителів Сумщини завжди світло і затишно. Ніна Паустовська, Руслан Павлов, АТВ.